Новий колектор з ливової каналізації та відновлення набережної. У Дніпрі в розпалі ремонт важливих ділянок. Серед них – прокладання нового каналу, який має вирішити проблему з підтопленням на Мануйлівському проспекті та відновлення частини Січеславської набережної, яку змило декілька місяців тому дощами. Проінспектувала хід роботи і знімальна група відкритого. Лужа, вот она примерно отсюда и вот до остановки, то есть вплоть даже остановка общественного транспорта, она полностью залита. Так описує наслідки кожного дощу місцевий мешканець Дмитро Савчак. Мешкає на проспекті Мануйлівському понад 20 років та зазначає, проблема з дощоприймачами тут, скільки себе пам'ятає. З проханням врятувати від підтоплень звертались до місцевої влади неодноразово власники сусідніх закладів і магазинів. Проблема дуже давно, вже порядка 50 років, тобто після кожного, коли йде осінній період, йдуть дощі. Да, действительно, очень заливает, но нереально. То есть даже ставят светофоры, и мы не можем просто обойти. То есть это мешает очень продвижению по городу, общественный транспорт. Наразі ремонт колектору з ливової каналізації у розпалі. Підрядники прокладають новий канал, який має вирішити проблему з підтопленнями частини проспекту. Вже провели земляні роботи, очистили дощоприймальну мережу. Зараз працюють над герметизацією колодязів ливнівок, щоб не підіймалася вода, та проклали поліпропіленові труби. Не знаю, вони більш практичні, їх намного проще монтувати. Вони, в принципі, не реагують ні на корозію, ні що. Батарейські корозія теж, бетонні теж, вони розрушаються з часом. А пластмасові, вони устойчиві. Торік на Мануйлівському проспекті вже проклали 140 метрів зливового колектору. Цьогоріч укладають ще 345. По всій протяженності будуть встановлені смотрові колодці, яких раніше теж ніколи не було, для можливості прочистки і обслідування ливневого колектора. Плануємо всі роботи закінчити в течение двох тижнів. Стоимость всех работ составила порядка 2,5 миллионов гривен. На следующий год планируем установить еще дополнительно порядка 500 метров. Мы считаем, что это кардинально решит проблему некоторой части проспекта Мануйловского. В той же час у Дніпрі розпочали ремонт Січеславської набережної. Понад 370 метрів від фестивального причалу до пішохідного мосту на Монастирський острів обвалилися кілька місяців тому через зливу. Прежде всего, буде временно демонтирована вся повністю брусчатка, буде демонтирована вся часть підпорної стінки в часті бетону і в часті облицовки її гранітом. Після цього будуть відліті армопояса. На ці армопояса буде встановлено доперильне ограждення, яке упало в ріку Дніпр, а ті секції, які розбились, вони будуть дополнительно зготовлені підрядчиком. Тобто внешній вид набережної не зміниться. Ремонт набережної обіцяють завершити до 15 грудня 2021 року. Вікторія Вахрушина, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».